Ніхто так не потребує відпустки, як людина, яка щойно з неї повернулась, сказав якось Альберт Грін Хаббард, і навряд чи знайдеться той, хто буде йому заперечувати, адже часто думка про те, що відпочинок завершений і потрібно повертатися в звичний робочий режим, призводить, м'яко кажучи, до погіршення настрою. Як все правильно організувати, щоб не піддатися поствідпускному синдрому, про це у розпал відпускного сезону поговоримо у рубриці «Поради психолога». Вітаю вас! Насамперед, дуже важлива тривалість відпочинку. Оптимальний термін відпустки – 2 тижні, ідеальний – 3. Перші 7 днів наш організм адаптується до приємного неробства або в разі подорожі до нового клімату і часового поясу. Другий тиждень – для безпосереднього відпочинку, третій або принаймні кілька днів – для реакліматизації та повернення до колишніх умов життя. Щоб легше було повертатись на роботу, варто дотримуватись простих правил. Перед тим, як відправитись у відпустку, завершіть усі справи. Не варто залишати хвости в надії, що підчистити їх після. Повертаючись після відпочинку, людина швидко втомлюється. У неї спостерігаються головні болі, порушене сприйняття, нескладні завдання здаватимуться нездійсненими, що дуже бентежитиме. Крім того, в останні дні відпустки важливо висипатись і не братись за складні справи. А ще варто потурбуватися і про свою поінформованість. Переглянути документи, останні новини, згадати, чим займалися до відпустки. Бажано також поцікавитись змінами, які могли відбутись на роботі, поки вас не було. Якщо у відпустці ви подорожували, сплануйте повернення так, щоб не одразу братись до роботи, а дати собі можливість 2-3 дні побути вдома. Порядкуйте і систематизуйте – це один з найбільш дієвих антидепресантів. Допоможе будь-яка діяльність, що вимагає скрупульозності. Приберіть речі у шафі, розберіть валізи, впорядкуйте фотографії, папери чи книги. Налаштуйте себе на те, що вам хочеться повернутись на роботу. Розставте пріоритети, пригадайте, для чого ви працюєте і для чого відпочиваєте. Шукайте позитивні моменти у тому, чим займаєтеся. Пригадайте, що вас найбільше тішить у роботі, окрім відпустки. У відпустці був вільний розпорядок дня. При виході на роботу потрібно рано вставати. Отже, за декілька днів до виходу на роботу налагодьте правильний режим, вчасно лягайте спати і рано прокидайтеся. На сон виділяйте достатньо часу. Фізична активність – чудова допомога організму перебороти стрес. Зарядка вранці, прогулянка увечері – найкращий метод перезавантажитись на позитивний настрій перед майбутніми робочими буднями. Навіть якщо справ накопичилось багато, не слід перший робочий тиждень залишатися в офісі після закінчення робочого дня. В іншому випадку, вже через 3 дні після виходу на роботу ви навіть і не згадаєте, як прекрасно провели відпустку. Пережити перший робочий день після відпустки нелегко. Ситуація ускладнюється, якщо вихід на роботу припадає на понеділок, тому бажано повертатися посеред тижня, в середу або ж четвер. При цьому четвер – найоптимальніший день для цього, адже всього за 2 дні на вас знову чекають вихідні. Ваша психіка не готова відразу включитися у роботу, тому починати з надто важливих і складних справ не варто. Найкраще після відпустки спершу взятися за найбільш легкі і цікаві завдання. Так вдасться розігнатись без зайвих зусиль. Спробуйте скласти план дій. На окремий аркуш випишіть усі проблеми і задачі. Виберіть у списку найбільш привабливі та легкі завдання з них. І починайте. Подумайте, як відпочиватимете наступного разу. До прикладу, восени. Варто брати відпустку раз на сезон, так легше, пережити постійні навантаження. Такий відпочинок може тривати усього кілька днів. Утім, це має бути час для розслаблення і перезавантаження.
Не відкидайте одразу емоції. Потіштеся спогадами про ваш відпочинок. Даремно більшість вважає, що після відпустки людина повна сил і енергії. Після гарної відпустки відпочинок просто необхідний, щоб увійти в нормальний ритм і повернутися думками до звичного життя. Часті кава-брейки та прогулянки офісом допоможуть відпочити і налаштуватись на сумлінну працю.